Це у нас таке біля аптеки. Валіум зробила. А таке, такий закуточок. А ось і ми сидимо. Безпритульні. Шість штук безпритульних. Носа висовують. На полі знайшли. Пару днів тому. Да. Знайшли нас на полі. Да. Хтось нас викинув. Якась змія. Да. Да. А ми красиві. Хтось нас викинув, а ми красиві. Да. Да. І просимося. Заберіть мене за куточку. Що ми тут за куточку сидимо? Дуже брудно грають. Штрафний за штрафним. О, зараз тут і карточку. Ну, де карточка? Опа. Розчарував. Так, білі б'ють синім. Так, ну і в вороті попадуть. Так, все, поїхали, в мене сустріч. Таки да, таки да, таки да. Попали, Денго, попали. Це Діксон бігає. А це котик на нього дивиться, чужий. Це не наш котик. Це чужий котик. Йому цікаво, тому що тут вона ще й Кася бігає. Да, він у себе вдома. Він до себе вдома, він таки дивиться. Ага, ага. Фігня яка. Фігня яка, качка лазить. Куди ти полізла? Куди ти полізла? Давай почекаємо, поки мотоцикл тут поїздить. Да, все таки. Котик нікуди не йде, уважно дивиться. Що це за чертівня така? Гуляючі коти з людьми. Ти не бачив, я кажу, що такого. Ну так побачив. Пішли кисьон далі. Пішли, мали. Да. Все. Пішли ще далі подивимося, що там робиться. Отак виходимо по нових місцях. Да. Підходимо до тенісного корту. Да. До тенісного корту. Знаєш, що таке тенісний корт? Знаєш, що таке великий теніс? Ні? Не курсить? Не курсить? Скрипати туди не треба, там бджоли. Якщо там десь собаки, то там бджоли. Пішли бджола. Пішли бджола, я тобі озеро покажу. Йдемо. Ще трошки пройдемо, я тобі покажу озеро. Ну так, ставок. Да. Курника ти хорошо знаєш, а жабника ще ні. Далеко не тікай, трошки там, трошки постій,
Це невістка ти. Ти тут ще не була. А там бачите вулики? Це хоч якась користь цього майданчику. Бо в теніс щось останнім часом ніхто не грається. З моди вийшло. Пішли далі подивимося, що там робиться. Дивись, яка красота. Дивись, яка красота. І ставочок, і мосточок, все як ти любиш. Але вже інший ставочок і інший мосточок. Да. Це я вийшла і дивлюся на зелене озеро. Дерева, я прям у них би скакала і скакала. Діксон так понімає. Тут побігати, понюхати. Діксон, куди поперся? Куди поперся? Кисюнчик правильно ховається. Відійшов з дороги, не? Все. О. Жаба. Я думав, качки. Це жабиськи тут. Жабиськи. Бач, кисюн, куди ми забрели? А ти ще сумнівався? Ти, не ти. Тут нюхати тобі, не перенюхати. Лазити, не перелазити. Да, маленький? Що, і туди підеш? Дірку побачила. Ну, в дірку ми лазити не будемо. Ні-ні-ні-ні-ні. Не думай даже. Даже не думай. Кася, фу. Кася, фу. Фу. Пашні такі всі штуки. Це для котиків, які вміють плавати. Ти в мене ні разу не тренована насиняла. Якщо ні разу. Іди запливів не устраювала. Що ми перший раз робимо? Ми обережно на все дивимося. Обережненько. Не наглієм, ні, не наглієм. Не наглієм. Тут не так, звісно, стрьомно, як там, але вилізати. Ну, так. Да. Ну, звісно, все. Кася пропала. Бачу берег, так? Да? Є такий берег, що ти не мов би у хмарки заходиш. Красиво, на такий колір. Цікавий. Вечірній. Що, стрибати будеш, да? Прямо у воду? Прямо у хмарки? Чого я тобі не вірю? Чому я тобі не вірю, Кася, що ти підеш стрибати прямо у хмарки?